Вельмишановні присутні! Сьогодні тут, на святій землі, у селі Ходорів, де у 1943 році точилися жорстокі і кровопролитні бої за столицю нашої батьківщини, місто Київ, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших дідів і батьків, пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'ять тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'ять всіх тих, чиї серця опалила Друга світова війна. Гірка правда минулої війни ніколи не полишить нас. Для фронтовиків вона у спогадах, для вдів і дітей, які не дочекалися своїх рідних, у скорботі і надії дізнатися про місце їх загибелі і поховання. Війна не закінчена, доки не поховано останнього полеглого солдата. Квіти до меморіалу слави покладаються від Київської обласної ради та Ради ветеранів Київської області, Ржищівської територіальної громади та мешканців села Ходорів. Дракон! У зустрічі праворуч! Уж! Праворуч! Честь! Провести останній путь бійців Другої світової війни, хто ціною власного життя відстояв наше право на свободу, прибули депутат Київської обласної ради Кузьменко Руслан Олександрович, голова Ржищівської територіальної громади Черненька Кристіна Іванівна, голова Київської обласної організації ветеранів України Тамашов Микола Сергійович, керівник пошукової групи «Пошук» при Білоцерківській міській громадській організації Української спілки ветеранів Афганістану Настін Віталій Леонідович, представники громадських, ветеранських організацій, депутатського корпусу Київщини, представники духовенства.
Більш ніж 75 років минуло з дня закінчення Другої світової війни. Але тисячі полеглих до цього часу не видані з землі, як це робиться за православним звичаєм. З військовими почестями поховати на рідній землі останки полеглих захисників вітчизни та молитовно згадати героїв, що захистили свободу, наш святий обов'язок. Ми зібралися тут, щоб вшанувати подвиг героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Ми розпочинаємо мітинг реквієм пам'яті героїв Другої світової війни. До слова запрошується голова Ржищівської територіальної громади Черненька Крістіна Іванівна. Вельми шановне духовенство, ветерани, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО, пошуковці, всі учасники сьогоднішнього мітингу. Від імені жителів Ржищівської об'єднаної територіальної громади я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви знайшли час, можливість прибути на цей захід для того, щоб ми спільною молитвою вшанували і провели в останній путь з честю та за християнськими традиціями захисників нашої батьківщини. Всі присутні, я думаю, знають, що на цій землі, на цьому меморіалі пролилось дуже багато крові. І хоча вже з часів закінчення Другої світової війни пройшло більше 76 років, але досі пошуковці знаходять останки загиблих захисників. Ми не знали їх особисто, але душа болить за те, що вони так рано закінчили своє життя. Впевнена, що кожен з них мав свою родину і мріяв повернутися додому, побачити своїх рідних, близьких, мати можливість виховувати своїх дітей, бачити, як ростуть онуки, правнуки. Але, на жаль, вони віддали своє життя за мирне небо для нас. І сьогодні головне, що ми, одне з головних те, що ми можемо за них робити, це молитися. Як кажуть, що у Господа воїни на особливому рахунку. Тож давайте і ми сьогодні спільною молитвою будемо просити Царствія Небесного та спокій їхнім душам. Вічна пам'ять, світла пам'ять. Всім присутнім я хочу побажати мирного неба, щоб ніколи у нас не повторювалися ті страшні часи, і щоб ми пам'ятали, якою ціною виборювався мир на нашій землі. Шановні учасники мітингу реквієму, пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих учасників Другої світової війни. До слова запрошується депутат Київської обласної ради Кузьменко Руслан Олександрович. Шановне духовенство, шановні присутні, сьогодні ми всі з вами зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять воїнів, які склали своє життя за те, щоб боронили свою рідну землю, за те, щоб їхні сім'ї не бачили і не чули бомб, за те, щоб їхні діти росли і зростали під мирним небом. Через 76 років після Великої Вітчизняної війни, коли ми думали, що жахи цієї тієї війни осталися позаду, сьогодні ми як ніколи розуміємо відчуття, з якими боролися ті воїни в період Великої Вітчизняної війни, тому що в нас сьогодні ситуація така, що те війна. Я сьогодні бачу, наскільки важлива та пошукова робота, яку виконують пошуковці, оскільки правильно було сказано, що війна закінчується, коли знайдений останній солдат, коли похований останній солдат. Тому я вдячний пошуковцям за цю роботу, адже завдячуючи вам, сьогодні ми їх можемо поховати з честю. Я вдячний всім присутнім тут. Вдячний голові громади, вдячний старості села, вдячний духовенству, а також
тим представникам адміністрації, всім людям, які знаходяться тут, що вони знайшли можливість прибути сюди і з честю бути тут і відправити цих воїнів в останній путь. Я вдячний духовенству за їхню спільну молитву, з якою ми проведемо цих людей в останній путь, і їхні душі нарешті знайдуть свій спокій і Царство Небесне. По правді казати, у кожного з нас сьогодні на серці печаль, а також вдячність. Печаль за те, що ці молоді хлопці і дівчата не дожили, не долюбили, і доля до них була достатньо сурова і жорстка, на жаль. Але ми вдячні їм за те, що вони знайшли в собі мужність і за їх силу волі, хоробрість та мужність. Вдячні за те, що вони боронили нашу землю ціною даже власного свого життя. Ці всі свої якості вони передали майбутнім поколінням. І сьогодні наші хлопці знову боронять нашу землю і наближають час, коли вона найскоріше закінчиться. Тому слава нашим воїнам, слава Україні! До слова запрошується професор Білоцерківського національного аграрного університету, голова Ради ветеранів Розпутній Олександр Іванович. Вельмишановне священство, вельмишановні присутні, дозвольте сказати, що наш колектив за давньою традицією, яку започаткував академік Даниленко Анатолій Степанович, теж від колектив завжди приймає участь у цих заходах. І зараз за дорученням ректора університету професора Шуст Олени Анатоліївни наші представники теж прибули на цей захід. Цей захід, вибачте, дає можливість нам все-таки проводити ту велику роботу серед нашого студентства по вихованню у них знання історії, патріотичних знань про нашу історію, бо звідси, вибачте, завдяки загибелі цих людей почалося визволення не тільки України, а всієї Європи. І тому ми дуже вдячні організаторам, що вони все-таки запрошують нас, а ми приймаємо в цьому участь і віддаємо шану останкам загиблих воїнів Другої Великої Вітчизняної війни. Тому я говорю теж так само, хочу сказати, щоб все-таки хай вони спочивають з Богом, ну а нам хай буде мир. Дякую. До слова запрошується учасник АТО, керівник пошукової групи «Пошук» при Білоцерківській міській громадській організації Української спілки ветеранів Афганістану Віталій Настін. Шановне духовенство, шановні земляки! Сьогодні дуже хвилююча хвилина. Сьогодні ми передаємо землі останки 36 бійців, які були підняті на оцих холмах, на цих землях цієї святої землі Миронівщини. Я дуже вдячний всім причетним, які організували цей захід. Дуже вдячний всім, які взяли, знайшли цю хвилину і прийшли вшанувати пам'ять цих 36 бійців, які сьогодні будуть урочисто перепоховані. Я радий доповісти, що сьогоднішня робота – це спільна робота трьох пошукових загонів. Нашого пошукового загону київського «Рубіж» і пошукового загону із міста Бишів «Вертикаль». Як показує практика, коли збираються колеги, однодумці, завжди виходить чудовий результат. Хочу ще раз щиро подякувати всім причетним до цього заходу, що знайшли час, можливість прийти вклонитися цим героям, як вклоняються сьогодні загиблим учасникам АТО, які захищають свою землю. Слава Україні! До слова запрошується голова Ради ветеранів Миронівщини Савченко Ігор Самілович. Шановні друзі! Ми знаходимося на тих землях, де майже 78 років назад тому прогреміли великі бої. Тут на цих землях поховані не сотні, тисячі, сотні тисяч, я додаю, тисяч людей. І це на розстоянні десь 40 кілометрів Букринського плацдарму. Тому
Сьогодні, коли ми робимо перепоховання, а це вже 9-те перепоховання на території цього меморіального комплексу «Солдатське кладовище», яке було відкрите в 1985 році, яку кожен рік ми відвідуємо, кожен рік щось додаємо. І от сьогодні приємно присутнім тут бути, коли на вас дивляться оті обличчя героїв Радянського Союзу, тут поховано 14, а на Бокринському, тільки нашому, цій землях, плацдармі, їх 23 чоловіка. Приємно дивитися, що про них згадали, про них знайшли, пошуковці помогли. І я хотів би велике спасибі сказати Настіну і його групі пошуковців, які кожен рік приносять отакі відкриття, які маємо ми сьогодні. Від 2 серпня цього року на македонських землях було знайдено спочатку одного, потім ще двох відомих. І дивіться, яка судьба у людей. Двох відомих, давай шукати, це Ковальов і Нечипоренко, які були призвані з Краснодарського краю. Вони призвані в червні місяці з початком війни, а в липні місяці вже захищали отут нашу землю. Прикривали укріпрайон Київської стратегічної операції. Вони загинули тут і заховані на полях, поховані в тих окопах, де вони і воювали. Ви дивіться, скільки років пройшло, і тільки тепер відкрили, знайшли їх. Давай шукати родичів. І ви думаєте, що його дочка, цього загиблого Ковальова, живе в Києві, а її син, який внук, являється Ковальову, живе в селі Ходоров. Це буквально, ви знаєте, радіус, от скільки тут, 60 і 15 кілометрів. Вони 80 років шукали свого батька, шукали свого діда, не могли знайти. І тепер знайшли. І 2 серпня, в день десантних військ, ми провели це перепоховання. Ви б бачили, яка це була, значить, траурна і трогательна хвилина, коли дочка знайшла свого батька. І це було, я вам скажу, дуже проведено такою великою пошаною. І це за це велике спасибо пошуковцям, які скільки свого труда вкладають у цю роботу, не дивлячись на всякі оті перепони, які їм іноді создають. Тому я хотів би висловити їм сьогодні велике спасибі. Разом з тим хотів би виказати велике спасибі духовенству нашого району, митрополіту Августіну, який кожен раз відвідуючи і благословляє нас на ці всі великі такі діла. І сьогодні я хотів би йому вручити фотографію, про яку він, може, навіть і не знає. А це фотографія, де він ще в 2003 році відвідував миротворчий контингент в Косово. Ви. І це у вас фотографія. Так. Я хотів би ще, пользуюсь случаєм, і знаєте, при всьому нашому такому колективі вручити ще одне, це документація, проєктно-кошторисна документація на реконструкцію, верні, на капітальний ремонт пам'ятника павшим воїнам у Великому Букрині. Якби ви побачили, цей пам'ятник стоїть на склоні гори, він уже розколовся за ці роки, яким він був побудований ще десь зразу в 54-57 роках. В братській могилі лежить поховано 900, около тисячі бійців. І поховані 5 героїв Радянського Союзу. А ви знаєте, знаходиться в дуже плачевному состоянии.
На жаль, наша Миронівська громада, коли відносилось Великий Букрин, ми не встигли зробити цього діла всього. Тому сьогодні ми передаємо, як внаслідок Ржищівській громаді, але разом з тим Миронівська громада ніколи не відказувалась і буде допомагати, і буде завжди примножувати оті славні діла, які творили наші бійці, наші еті. Тому я передам вам, а ви знайдете можливість разом з Русланом Олександровичем зробити, а ми поможемо це діло все зробити. Я хотів би ще звернутися, пользуючись случаєм, Руслан Олександрович, розшевеліть свою культуру і знайте, щоб наш край оцей букринський був, як би назвати, туристичною мекою. Почому іменно? Ведь до Києва на велосипеді це півдня їзди, а багато й приїжджає сюди. Багато, дивіться, в нас будинків брошених, яких можна використовувати під жилье. Найдіть спонсорів, найдіть можливості. Ведь в Малому Букрині можна створити музей Букринського плацдарму, який ми хотіли, там пусте приміщення стоїть. Створити оті землянки, на жаль, нема крохмаля Ігоря, який рано пішов із життя, ведь ми тут і бліндажі і Москаленка, тут і Ватутін був. Це ж маршали, які воювали, які тут віддавали своє життя за визволення. А на жаль, оцього всього немає. Можна все це створити, тільки треба постаратися і знайти. Ви вже пробачайте, преса там не все пишіть, що треба. Ну, я думаю, оце вам це книжка «Путівник Миронівщини». І тут даже все написано те, що треба. Тому ви вже пробачайте мене. Я будівельник. Життя прожив, вже й життя кінчається. Говорити не дуже вмію, а більше робити вмію. Тому спасибі вам велике, що ви є, спасибі, що ви приходите сюди. І хай щастить вам. А саме головне, ребята, то, що зараз війна йде на сході України, ми це діло все переживаємо, чувствуємо. Но завжди Україна була сильною, була вільною, вона такою і завжди буде, благодаря нашим молодим ребятам. І мені, старику, від імені нашої районної організації ветеранів, хочеться передати вам великий привіт, велике побажання, щастя, здоров'я, благополуччя і слава Україні, ребята! Героям слава! До слова запрошується голова Київської обласної організації ветеранів України Томашов Микола Сергійович. Уважаемый митрополит Августин, уважаемое духовенство, уважаемые друзья, в 9-й раз мы делаем перезахоронение на этой святой земле, а чувствуем себя как первый раз. Всегда много волнения, всегда много тревог. И всегда вспоминаешь тех, кто не вернулся с войны. У нас в семье на войну уходило 5 братьев. Вернулся один, мой отец. А назвал он меня в честь своего старшего брата, который погиб в 41-м году. На всех братских могилах я всегда ищу фамилию знакомую. Но, к сожалению, мы не знаем, где он похоронен. И сейчас вот Виталий, наш руководитель Пашукова отряда, делает величайшее дело. Он даже сам не понимает, какое он великое дело делает. Он возвращает к жизни тех людей, о которых уже и не надеялись которых найти. Вот Игорь Самилович говорил, какая трогательная была встреча, когда внук нашелся, нашел своего дедушку, дочь нашла своего отца. Но самое интересное, Игорь Самилович немножко упустил, нашли личные вещи при нем и передали это родственникам. Вот это великая честь, вот это великая память.
И я уверен, и внук будет помнить до конца своей жизни наших поисковиков, и все будут помнить, что есть еще люди, и будут они люди на нашей земле, как бы им ни мешали, как бы с трудом пытались они что-то тут, чтобы кто-то им помог, они все равно ищут и находят людей. Это великое дело. И большое значение имеет вот то, что мы воспитываем у молодых патриотизм. И самое это главное, самое показательное, что сам руководитель отряда – это участник вот этой войны, которая, к сожалению, идет у нас сейчас. Он это делает очень правильно, потому что бойцы на фронте должны знать, что все равно о них никто не забудет. Многие говорят, вот пройдет эта война, и все, про АТО забудет. Нельзя забывать ни о чем. Нельзя не забывать. Мы говорим цифры, там тысячи, сотни тысяч. Одна жизнь – это очень дорогая вещь. Одна только жизнь, она дорога. И очень хочется, чтобы быстрее закончилась эта война. Чтобы быстрее мы вздохнули как следует. Чтобы встретили мы своих родных, которые защищают сейчас нашу страну. И я уверен, победа будет за нами. У нас хорошая молодежь. У нас прекрасные патриоты. Нам только до них надо доносить то, что было раньше до них. Чтобы они видели, что никто не будет никогда забыт. И я думаю, мы добьемся своего. Мы донесем правду истории до всех людей. Я благодарен всем, кто участвовал, и пашуковцам особенно. Благодарен всем, кто принимал участие в организации этого мемориала, кто серьезно относится к этим мероприятиям, а серьезно относятся вот эти люди, которые стоят рядом. Вот Игорь Самуилович я не сказал, а как получился вот этот разговор о памятнике? Вы знаете, что мне сказал наш депутат Кузьменко? Говорит, Николай Сергеевич, дайте мне что-то сделать, чтобы я помнил и люди помнили. И это правда, это было от души сказано. До этого мы только проекты составляли, но никто не давал нам ни денег, ни надежд, что что-то отремонтируется. Я ему выражаю громадную благодарность. И Игорь Самуилович, когда завершат ремонт, вот надо написать его фамилию там же, что это человек, который вот помнит о вас, погибших здесь. Я думаю, мы обязательно это сделаем. Я желаю всем присутствующим здоровья. Главное сейчас здоровье. К сожалению, не приехали многие, которые желал. Здесь приехали люди, которые уже вакцинированы. Я попрошу всех, пожалуйста, обратитесь к людям на местах. У нас почему-то есть много провокаторов, которые говорят, ни в коем случае не вакцинируйтесь. Обратитесь ко всем пожилым людям, я имею в виду ветеранов, которые тоже против всякой вакцинации. Неужели они не хотят дольше пожить? Потому что очень тяжелая болезнь. И пусть почаще смотрят, когда за день погибает в мирное время по 900 почти человек. Это тоже война. Война, которую мы не видим, она страшнее войны, чем на Востоке идет. Я думаю, что в нашей памяти, переходя уже к главному, мы никогда не забудем тех людей, которые много работали. И вот эти портреты, которые нашел Игорь Самуилович и группа его людей, это ну, великий труд. Их уже ну, трудно где-то найти было. И мы нашли их. И деньги свои личные на эти портреты дал тоже депутат областной рады. Гзенко такой есть в Борисполе. Он свои личные деньги дал на эти портреты. Поэтому не верьте тому, кто говорит, Украина погибнет. У нас есть и больше каждый год находится людей, которые готовы отдать последнее свое, свои деньги, свои силы для того, чтобы Украина жила и будет жить наша Украина. Слава Украине!
Сьогоднішня подія ознаменувала тим, що зусиллями пошукових організацій було знайдено 36 останків воїнів, що загинули під час визволення міста Києва. Ми глибоко вдячні пошуковій групі «Пошук», завдяки яким стало можливо перепоховання цих воїнів з усіма військовими та православними почестями. Наш святий обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про ті буремні роки, пам'ять, яка дає віру і силу. Розпочинаємо церемонію перепоховання. За упокійну літію, за загиблими воїнами у Другій світовій війні звершує голова синодального відділу Української православної церкви зі взаємодії з Збройними силами України та іншими військовими формуваннями митрополит Білоцерківський та Богуславський Августин. Дякую вам, вельмишановний Ігор Івановичу, вельмишановна Христина Іванівна, вельмишановні Микола Сергійовичу і Ігоря Саміловичу, дорогі ветерани, дорогі браті і сестри, найбільша шана сьогодні пошуковцям, тому що звершили велику святу справу. І ми з вами щасливі, що можемо до цього доторкнутися. Не буду затримувати все, що потрібно сказано, лише те, що не буде сьогодні зайвим. Ви знаєте, церква завжди своїм народом, незважаючи на всі випробування і негаразди. Але перед війною церква молилася за владу як загонителів, щоб Бог їх розумів, що Господь це скерував. Але коли почалася війна, церква стала молитися і за воїнство, і за воєначальників, щоб була перемога. І всі священники, єпіскопи, духовенство, миряни, всі вірні, чим могли, допомагали і коштами, і молитвою. І сьогодні теж церква своїм народом, ці такі роки буремні. І сподіваємося, що наша спільна молитва до Бога і сьогодні за упокій душ усопших воїнів. Є для них, що важливо просити? Царство Небесне, вічний спокій, вічна пам'ять. Що ми будемо робити? Я думаю, навіть ті люди, які не пережили в своєму житті такі втрати, розуміють, що таке ховати близьких, а потім, якщо це було давно, знайти могилу. Мене один дід повернувся з війни живим після похоронки, а другий загинув. Я не знаю, які гроші дав би, щоб знати, де його могила. Сьогодні, на жаль, ховають не дідів, прадідів комусь молоді, а ровесників, воїни, що стоять, батьки дітей. Хай Господь те все, що було сказане, прийме як молитву, а ми доповнили це чином відспівування цих воїнів, імена яких невідомі, але Господь їх знає. Амінь. Благословен Бог навсігда, нині і присно, і во віки віку. Святому Духу і нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господі помилуй, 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 Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу і нині і присно і во віки віков. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадемо Христу Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадемо самому Христу Цареві і Богу нашому. Живий помощі вишнього крові Бога Небесного дворі, царитет Господів і заступник моїсь і прибіжище мій, Бог мій, уповаю на нього,
як ото избавите отце тело в чието весе мятежно, лесьма своими оцените, под крылею надеющися, оружием убедите истина его, не убоившися от страха ночного, стрелы летящие в дни, отвести от мне приходящие, срящие беса полуденного, падет от страны твоей, я тысяча и тьма, одесную тебе, к тебе же не приблизится, убачи очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое вышнее положилось, и прибежище твое, не придет тебе зло, и рано не приблизится телеси твоему, яко ангелом своим заповесть тебе сохранить тебя у всех путях твоих, на руках возьму тебя, да никогда притнешь его камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и поперечь льва и змея, яко нам я упова, и избавлю, и покрию, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услышу ее, с ним я скорби, изму его, и прославлю его, долготой дня исполню, и явлю ему спасение мое. Я когда Господь во учении души, где же праведные покаяются, Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесного, и оставление грехов их, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко ты есть воскресение живот, и покой души усопших раб твоих, воинов, где на поле брани живот свой положивших, останки коих где предлежат, их же имена, сам есть и Господи, Христе Боже наш, и тебе славу высылаем, с обезначальным твоим Отцем, и пресвятым, и благим, и животворящим твоим духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Покой, Господи, души усопших, раб твой, и воскресе, так и Бог умерший о Иисусе, приведе с ним. Ибо вам глаголехло словом Господним, яко мы живущие, оставшие, пришедшие Господне, и имами предварите умершие. Речи Господь ко пришедшим к ним иудеям, аминь, аминь, глаголю вам, яко слушает словесе моего, и веруя пославшего у меня има живот вечный, и на суд не придет, но придет о смерти в живот. Аминь, аминь, глаголю вам, яко грядет час и ныне есть, и да мертвые услышат глас Сына Божия, и услышавши, оживут, яко же бы Отец им оживот себе, так и дал и Сынове живот имейте в себе, и область даде ему и сотворите, яко Сын Человеч есть, не дивитесь сему, яко грядет час, он же все сущий во гробе, услышат глас Сына Божия, и зайдут сотворчий благая, воскрешение живота, а сотворчий злая, воскрешение суда, не муга за себе, творите ничего же, яко же слышу сужду, и суд мой праведен есть, яко не ищу воли моей я, но воли пославшего я Отца. Слава тебе, Господи, слава тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господь наш Иисус Христос, Божественный своей благодатью, даром же властью, данным святым Его учеником и апостолом, вы же вязать и решите грехи человека в реке им, примите Духа Святого, и же отпустите грехи, отпустятся им, и же удержите удержаться, и река сейчас свяжете, и разрешите на земле, будет связано и разрешено на небесе. От они же наны друг друга принимательно пришедшие, да сотвори через меня смиренного архиерея, прощенные по духу чада воинов, зе живот свой на поле брани позложивших, останки их же зе предлежат, и же имена сам весе Господи. Или каяко человеки согрешили словом, или делом, или мыслью, всеми своими чувствами, волей или неволею, ведением или неведением, аж же под клятвою или отлучением архиерейским или рейским выше, или клятву отца своего, или матери своя навели нося, или своему проклятию подпаде, или клятву приступили, или иными некими грехами, яко человеки связались, на всех сих сердцем ежели покаялись, те всех вины и юзы, да разрешит их. Или каже за немощь, и сестра забвению предали, и та вся да простит им человеколюбие ради своего. Молитвами, пресвятые и преблагословенные,
Владычице нашей Богородицы Пресной Девы Марии, святых славных и всехвальных апостолов и всех святых. Аминь. Сладок и праведный скончавшийся, души раб твои спаси упокой, сохраняй его блаженной жизни, я живу тебе, человеку любче. Богу ищи твоим, Господи, и держись и святей твою покоеваются. Упокои души раб твоих, я твой единицы человека любит. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божьих, воинов на поле брани живого положивших, их же останки ныне приближат, их же имена сам вести Господи, и оеже простите своим всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яконо Господь во учении души, и где же праведные покаяются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесного и оставление грехов у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Боже, духов всяких плоти смерть поправить, дьявола празднив, живот миру Твоему даровавый. Сам Господи, покой души усопших раб Твоих, всех нам и ныне поминаемых, воинов, их же имена Своем есть и Господи, на поле брани живот Своих положивших, останки коих предлежат перед нами, вместе светлые, вместе злачные, вместе покойные, отнюдь уже беже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение соденное ими, словом или делом, либо мышлением. Яко благий человек, любит Бог прости, яко не человек, и же будет, и не согрешит, ты бы один только без греха. Правда твоя, правда во веки, слово твоя истина. Воскреси из мертвых, живым мертвы обладая, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, всех славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, душ от нас, переставшихся раб своих, воинов, все на поле брани живот своих положивших, останки коих принадлежат перед нами, и же имена совместе Господи, все ли них праведные чинит. Нет как Абрамова покоя, с праведными сопрещайте нас, помилуй так и благ, и человеколюбец. По блаженному спении вечный покой подашь, Господи, душам усопшим рабов Твоих, воинов, где на поле брани, живот свой за веру и отечество положивших, останки их же ныне прилежат перед нами, их же имена сам веси, Господи, и сотворим вечную память. Божьего создателя, и же примет.
хоче, можна земельку кинути так. Майже через 80 років знайшли вічний спокій у братській могилі 36 бійців. Для вшанування пам'яті загиблих воїнів Другої світової війни та віддати останні військові почесті підрозділ Збройних сил України пройде урочистий марш.